Ми прогнозуємо сніг, також поривчастий південно-західний вітер, на дорогах збережеться ожеледиця, утворюватимуться слабкі хуртовини. Температурні показники вночі будуть в межах від 11 до 16 градусів морозу, при проясненнях можливо і 18 градусів морозу, дені становитимуть від 5 до 10 градусів морозу. Із 12 січня температура повітря на Тернопільщині трохи підвищиться. Вночі стовпчики термометрів опустяться до поділок мінус 6, мінус 11, а в день мінус 2, мінус 7 градусів. Така погода в області затримується у найближчі 10 днів. Вона для Тернопільщини типова. У межах норми на сьогодні і температура повітря, і кількість опадів, кажуть метеорологи. Український гідрометцентр прогнозував ще в грудні, що січень того року, 13-го року, по температурних показниках буде дещо нижче від кліматичної норми. Середня місячна температура повітря очікується в межах до 6,5 градусів морозу. Це є на 1,5 градуса нижче кліматичної норми. Це означає, що ще морози будуть попереду. Українські прикмети кажуть, багато снігу у січні віщує великий урожай. А ще, якщо січень холодний, то липень сухий і спекотний. Чи прийдуть на Тернопільщину йорданські морози? За словами синоптиків, казати ще рано. За попередніми прогнозами Українського гідрометеоцентру, напередодні водохреща на Тернопільщині потеплішає.